Телефон довіря слухає вас. Щодоби цю фразу чує близько півсотні людей, які шукають психологічної підтримки. По той бік слухавки більше є тих, до кого війна підійшла надто близько. То в последнее время участились обращения звонков в связи с сложившейся ситуацией в нашей стране, в связи с военными действиями, участились обращения людей, которые каким-то образом причастны к этим событиям. Это и те люди, которые были участниками АТО, и их родственники, и их матери, и жены. Цілодобово, анонімно та безкоштовно 5 професійних психологів вислуховують та дають поради тим, хто цього потребує. За 2 останні місяці звернень, пов'язаних з війною, назбиралося з півсотні. Сумський обласний комісаріат постійно працює з сім'ями учасників АТО, з сім'ями загиблих. І не деякі, а багато з них дійсно потребують допомоги, хорошої, доброї допомоги, консультації психолога. Ми вже співпрацюємо з сумським центром психології і неодноразово вже зверталися з родинами сім'ї, з самими учасниками АТО сюди за допомогою. На телефоні довіри робота центру не закінчується. Спілкуються з пацієнтами і наживо. Тут їх приймає медичний психолог, психіатр та психотерапевт. Діє гіпнотарій. Це у нас кімната психологічної розгрузки, називається гіпнотарій. В ньому проводиться гіпноз, лічебний сон, аутогенна тренування і, скажімо, дихальні всякі методики. От зараз у нас зібралася тут група, тобто ми побачимо. Вот в этой комнате мы проводим сеансы лечебного сна. Вот в данный момент пациенты, они приготовились. Ті, хто побували у психотерапевтичному центрі, дякують за душевний спокій. Психотерапия является, ну, для нас это очень большая роль этой психотерапии. Дело в том, что Василий Иванович нас учит, чтобы мы могли владеть собой. Ситуации в жизни бывают разные. Життєві ситуації різні, відтак і допомога кожному своя. Для тих, хто переживає надглибокий психічний шок або розлад, мріють відкрити денний стаціонар з реабілітаційними ліжками. Це реабілітація, це медико-соціальні ліжка і ліжка медико-психологічні. Значить, і ось в цьому напрямку потрібно розвивати, робити повноцінний цей центр, щоб ліжка були для первинної реабілітації. У нас є все. Для вторинної потрібна ліжка і стаціонарні, і ліжка реабілітації. От тоді це буде повноцінний центр. І тут повинні, так сказати, бути методи, не медикаментозні методи лікування. Мають для цього спеціально підготовлених фахівців і досить просторі палати, щоправда, поки порожні. У нас є готові спеціалісти, які пройшли курси по іглорефлексотерапії, є гірудотерапія, це лічення п'явками, скажімо так, це саме. Потім озонотерапія, тобто масажисти є. Тобто можна комплексно оказувати як медикаментозне лічення. Применять нетрадиционные или методы физической реабилитации, а также проводить психологическую коррекцию, которую могут проводить наши психологи. Питання гідної психологічної підтримки у неспокійний для України час набирає актуальності. Жодного кризового центру у Сумах немає. Психіатрична клініка потребує удосконалення. Посприяти розвитку центру психотерапевтії та медичної психології має міська рада. Але посадовці планують у ці стіни перевести жіночу консультацію. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ.